Люди, які звертаються до мене за консультаціями, їх дійсно інколи хвилюють якісь там суто такі життєві питання, як буде моя дружина, як діти. А інколи їх дійсно обурює несправедливість, яка і не інколи, а в багатьох випадках їх обурює несправедливість цієї мобілізації, коли вони знають, що поряд із ним живе людина, яка повинна проходити військову службу, але чомусь вона має відсрочку, так? А його мобілізують. І оця несправедливість, вона його обурює, ображає. І так суспільство в цілому. Люди не бачать справедливості в мобілізації. І, на жаль, цей законопроєкт цього не усунеть, тому що, знову ж таки, тут проблема набагато глибше. Проблема із ВЛК, проблема з тим, як ці ВЛК відбуваються, що для когось вони проводять більш детальний огляд, для когось більш поверхневий огляд. На жаль, цей законопроєкт це питання не вирішить. Це таке глобальне на державному рівні його потрібно вирішувати.